На Маневичині чекають закону про бурштин. Якби то спокійно узаконено, то може я яку ямку попала, а так що ж. Прошу і вимагаю від вас звільнити голову Волинської обласної адміністрації пана Гунчика. Чим губернатор Волині не вгодив нардепу? Якщо хтось хоче покришувати бурштин разом зі мною, вдіваємо форму і їдемо. Депутат Айдарєвець відповів на незручні питання представників ЗМІ.